Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. На Миколаївщині тривають попереджувальні заходи стосовно очікуваної негоди. Цього разу на нараді в облдержадміністрації голови районних адміністрацій відзвітували про результати засідань місцевих оперативних штабів. Цього року до боротьби із стихією вирішили підійти по-новому. Боротися не з наслідками негоди, а з їх попередженням. Основні зусилля спрямували на інформування городян. Дійсно, інформація розійшлась широко. І я вам скажу, не важливо, з долі критики, з долі там, похвали, або нейтрально подана інформація. Важливо, що інформація до людей дійшла. Я прекрасно понимаю, что найдутся у нас отчаянные, которые, несмотря на все предупреждения, сядет и поедет там куда-то. Засоби попередження наслідків стихії прості. Підготовлена очисна техніка, наявність паливно-мастильних та посипних матеріалів. Техніка Веселинівський район, тут 6 одиниць, плюс 130 одиниць техніки. Це техніка керівників і товаровиробників всіх районів. Кожній сільській раді від 2 до 3 одиниць техніки готові на розчистку. Продукти харчування є, всім забезпечені, допомоги ніякої. Але в разі форс-мажорних обставин необхідна злагоджена робота різноманітних управлінь та служб з жителями міста та області. Я хочу звернутися головам районів городів об оказанні допомоги сотрудникам національної поліції в обезпеченні перекриття дорог. Отже, Миколаївська область усім забезпечена і готова зустріти різке зниження температури, а також значні опади. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. З настанням холодів найбільше потерпають люди, що опинилися в складних життєвих обставинах. Куди саме їм звертатися по допомогу? Де знайти прихисток в морози, знають наші журналісти. Осінньо-зимовий період 2016-2017 років на території Миколаївської області функціонують 303 пункти обігріву, в яких на даний час для людей без постійного місця проживання в наявності достатній запас продуктів харчування, зимового одягу та взуття. Каждый год распоряжение міського голови по 4 районам города, по отделениям городского территориального центра открываются дополнительные пункты обогрева для людей без определенного места жительства. В місцях масового скупчення громадян розміщено інформацію про адреси місць, установ та закладів, пунктів обігріву, де громадяни, які опинились у складних життєвих обставинах, можуть отримати все необхідне. На цей час до пунктів обігріву звернулись 211 осіб, які отримали одяг, взуття та гаряче харчування. На теперішній час я не можу сказати, що дуже багато людей звертається за отриманням цієї допомоги, адже ще немає такого різкого зниження температури, тому що територіальний центр надає допомогу в основному гаряче харчування лише у період різкого зниження температури. Перше в цьому році для надання допомоги бездомним особам залучено через соціальне замовлення благодійну організацію «Миколаївський центр соціальної реабілітації відновлення». Вона надала для притулку 50 ліжкомісць, представництво інтересів та соціальне патрулювання. На цей час у центрі перебуває 70 осіб. От останні роки у нас не вбиває кількість народу. От на 50 койко-місць, завжди 50 койко-місць зайнято. То зимой, конечно, людей больше, мы не можем всех людей, конечно, всех, кто к нам обращается, мы не можем всех удовлетворить. У зимовий період пріоритетним завданням працівників Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації залишається попередженням замерзання осіб, які опинились в складних життєвих обставинах. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, сильні снігопади на території Миколаївської області і перші морози синоптики прогнозують завтра від ранку. Тож співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, попереджаючи про негоду, надають певні рекомендації. Так, вже 6-8 січня в Миколаївській області очікується сильний сніг, гуртовини, ожеледиця, снігові замети та сніговий накат. Вітер північний 17-22 метри за секунду, місцями до 25. Протягом доби 6 січня прогнозується зниження температури до 7-12 градусів морозу. 7-8 січня температура знизиться до вночі до 14-19 градусів, нижче нуля. В день 10-15 градусів морозу.
9-10 січня холодна погода утримуватиметься, проте опади послабшають, а згодом припиняться. Під час снігопадів та хуртовин по можливості не виїжджайте на особистому транспорті за межі населених пунктів. Якщо ж поїздки не можна уникнути, підготуйтесь до неї заздалегідь. Оснастіть транспортний засіб усім необхідним. Бережіть себе та своїх рідних. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Аби не постраждати від негоди, співробітники ДСНС радять уникати переохолодження. Для цього слід обмежити час перебування на вулиці. Особливо це стосується дітей та людей похилого віку. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. А в зоні проведення антитерористичної операції бойовики 52 рази відкривали вогонь по позиціях українських військовослужбовців. І, як повідомляє штаб АТО, на Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів противник неодноразово гатив по Водяному, Лебединському та Широкіному. Останній населений пункт обстрілювала бойова машина піхоти окупантів, вели вогонь також з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку по Новозванівці та Богославському стріляли 120-мм мінометів, а по Новоолександрівці та Станиці Луганській – з гранатометів. На Донецькому напрямку зі 152-мм артилерії російсько-окупаційні війська вели вогонь по наших позиціях в районі Троїцького. Зі 120 та 82-мм мінометів противник вів вогонь по Троїцькому, а також Зайцевому та Луганському. З гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілював Луганське, Авдіївку та Круту Балку. Одного нашого військовослужбовця поранено. Представники одеських церков привітали воїнів на передовій. Напередодні новорічних та різдвяних свят військовослужбовці однієї з бригад, які беруть участь в проведенні антитерористичної операції, отримали подарунки від представників одеських церков. Чим тішили захисників України? Далі в сюжеті наших колег з телекомпанії «Бріз». У розташуванні військового підрозділу пахне здобою та кавою. Одеські волонтери готують смачненьке для бійців, які тримають оборону на передовій. Ми постарались взяти краще кофе, для того, щоб ребятам була радість. Щоб доправити каву гарячою, її розливають у термокружки. Їх придбали на пожертви парафіян одеських церков різних конфесій. Волонтери вирушають на терикони, аби передати бійцям подарунки напередодні свят. Ну що, ребята, хто хорошо себе вів? Рисунки. Це Балтська школа-інтернат. Вони рисували, вони сильно переживають діти. Наші діти плели такі браслети вам. Вони всі з Філадельфії, хто з Нью-Джерсі, з Пенсильванії, зібралися і от підписували відкритки з Рождеством, з Новим Годом і плели вам такі браслетики на пам'ять, то хотіли подарити. Просто маленькі сувеніри, що ми о вас молимося. Бійці подарункам радіють, як діти. Дуже приємно. Звісно, потрібно. Стоїш на посту, гарячого чайку попити чи кави, щоб не заснути. Хороша, потрібна річ, АТО. Дуже дякуємо всім, хто це нам привіз. Захисники зізнаються, незважаючи на обстріли, які не припиняються навіть попри оголошене перемир'я, настрій у них піднесений. Друзі та волонтери не дають забути про свята. Було таке, що нема на голову було підняти. Обережно тут низько. Йолочка волонтерська. Волонтери привезли. Нам ялиночку, вбрали іграшки українські теж. Українцям хотіли побажати би миру. Надіємося, що він настане чим швидше. Хотілося передати привітання всім рідним, знайомим, бойовим товаришам, які служили, відслужили, які служать, які будуть служити. В різдвяні свята найбільше хочеться вірити в диво. Маленьким глядачам, дітям воїнів АТО, онкохворим та діткам з обмеженими можливостями подарували свято та казку про дівчинку, чия мрія здійснилась. Свято стало можливим завдяки благодійному фонду «Соняшник» та Миколаївському академічному художньому російському драматичному театру, який підготував виставу «Чарівник Смарагдового міста». Перший благодійний захід відбувся не тільки для діток, які потребують допомоги та уваги. Купуючи квитки на виставу для своїх дітей, батьки знали про те, що гроші з їх продажу підуть на благочинність для інших маленьких глядачів. Участвують не тільки діти, которым нужна помощь, но и дети, которые купили, родители купили билеты, и дети как бы будут праздновать этот праздник вместе. Это очень важно в воспитательной цели, чтобы дети, мы сами знаем, как наше общество относится к инвалидам, к детям больным, к детям
к онкобольным тоже как-то вот их все время хотят отстранить. Здесь есть дети и участники АТО. Здесь есть дети, которые победили онкологию, для нас очень важно. Дети переселенцев и дети инвалидов, в частности слабослышащие дети, глухие дети, тоже являются нашими подопечными. А дети, родители, чьи приобрели билеты на нашу елку, вот они как раз сегодня являются теми самыми благотворителями. Гроші, зібрані з продажу квитків, підуть на підтримку дитячого відділення онкогематології, з яким співпрацює фонд. В родині Ганічевих хворобу перемогли, і фонд «Соняшник» відіграв у цьому не останню роль. Прийшла от з дівчинкою, це моя дочка, ми лежали в онкогематології, у неї лімфобластний острий лейкоз. Ми вилічилися, нам дуже допомагав благотворительний фонд «Соняшник». І от сьогодні ми тут, тому що ми знаємо, як це важливо. Сьогодні маленька Катруся із мамою прийшла подивитись казку та поспілкуватись з однолітками. Я б пожелала би щастя і здоров'я. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу, і ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них розповім вже о 19:00, тож далого продовження цього дня і до зустрічі.